Салют, спільнота. Нарешті виїхали спробувати перші постріли зробити. Ну, вже власник оцього Акдаша стріляв. Це не мій, це я просто показую. А мій є трошки окремо, і з нього ще я хочу постріляти. Ми спробуємо постріляти тут Primary Arms коліматор, до речі, SLX-MD25. Ну, то таке. От в базі він виглядає ось таким чином. Все заштифтовано повинно бути ось так. Тобто 80 сантиметрів. От, але є нюанси. Наприклад, ось так буде виглядати Акдашик. От, в абсолютно незаконному вигляді, як то кажуть, незаконному. Тому що вільні люди ж мають зброю і повинні мати будь-якої довжини зброю. Ну, коротше кажучи, от в такому вигляді він з рідним полум'ягасником десь 68 сантиметрів, здається. Тобто на 12 пролітаємо, але от в такому вигляді багато хто питав, чи буде він стріляти в складеному вигляді. Якщо звернути увагу, тут задня частина така, що не вставлений тут механізм блокування при складеному прикладі, тому на заводі пішли простим способом, вони просто заблокували зняття прикладу, от і все. Ну, полум'ягасник, звичайно, це я від арки поставив, але тут 9 мм проходить, я просто хочу спробувати з таким постріляти. Ну і заодно зараз спробуємо, я поставив призму Vector Optics однократно. Однократно для того, щоб можна було піднімати прицільні і через приціл цілитись ними. До речі, будь-яка оптика від однократної, ну чесних, одних крат, якщо піднімається механіка, воно покращує прицільні якості, тобто зображення більш чітке і краще, і тому так більш зручніше. Ну, як бачите, я вже поставив сюди подовжувач, кучу версій надрукував, але от таким чином. Ну, довга цівка сюди проситься по зріз ствола, рідний полум'ягасник трошки забігає на сам ствол, тобто там різьба і захід там буквально на сантиметр, мабуть, заходить на ствол, але я цей подовжувач хочу зробити, щоб сюди приблизно на 5,5 на 6 сантиметрів заходив сам подовжувач довжиною 6 сантиметрів, десь на 5,5 заходив напівінтегрований глушник. Ну, тут ще є питання з конелюрами, це я буду все показувати ще в період розробки, тому що треба зробити правильно, підписатись на канал і зможете слідкувати за всіма оновленнями. Ну все, не буду вас заговорювати, зараз пробуємо в базовій комплектації пристрілювати коліматор і от в такій вже комплектації пристріляти мою призму. Там кілька паперових мішеньок і одна пластина металева. Будемо дивитися. Патрони будуть звичайні, здається, Sailor & Bellot і Фіочі спробуємо сьогодні набої. Сенсу сапсоніків немає, тому що ще нема глушника, до речі, в розробці. Глушники з забіганням, тому що звичайні, в принципі, є, а з забіганням на ствол ще будемо дивитися. Все, поїхали туди стріляти. Так, все. От, до речі, і перше випробування. Магазин упав в пісок. Так. Ого, це я повний набив, що він не хоче закриватися. Я все-таки 30. Ага. І пісок трещить на цьому, до речі. У мене 30 не вийшло. Давайте, може, сюди, щоб вам легше було. Так, давай свій магазин. Його треба витягнути. А що це за набої? А, це Sailor & Bellot. Так. Зрозумів, бо я фіочі хотів. Що таке? Тут повний напханий? Ні. О, закрився. Ні, 20, по-моєму.
Ну що ж, перші постріли. Охренеть, ви бачили? Мішенька поскакала кудись. А дійсно, полум'ягасник капець як дзвонить, це щось з чимось. І плита упала. Нічого собі, якась така потужна потужність прямо в цьому. Тому що збило плиту сталеву. Ручка видно, вверх пішла. Приклад вверх пішов. Це в мене теж сама херня була. Так, ви нічого не бачили, що він тут не застібнувся, а розстібнувся навпаки. Так що. Ну прикольно, прикольно. Зараз із свого спробую. Перечищу набої і будемо пробувати. Непонятно, що пищить, навушники чи комарі. Так, магазин я не почистив, він так всередину пісок потрапив. Ну, заодно, як то кажуть, проведемо і випробування. Трошки це єдине, що я помітив, магазин просто так, так вставляється. Тобто повністю, як і в арки, не можна забити набоями, а треба, щоб на один менше було 29 там, чи якось так. Ну що ж, пробуємо. О, затики пішли. Так, цікаво це. Патрон не дослався. Пісочок, мабуть, впливає таки. Знову перекос. Або пісок, або мені не пощастило. Та ні, вони наче чисті. Це, до речі, патрони Фіочі. Попередньо ми стріляли, нагадую, на Sailor & Bullet на чехах. А ти подиви. Якась фігня незрозуміла. Невже таке Фіоч? Тебе є повний магазин з сейлорами? Повний? Ну, ні, ну там 10 штук. Може це Фіочі глючить все-таки? Ага. Бачите, яка фігня? Нездорова. Це селори, правильно? Так. Зараз перевіримо. На ЗЗ став. Коротше, який можна зробити висновок? Що Фіочі сюди краще не пхати. Хлопці там з Ібіса казали, що СТС у них прекрасно працював. Ну, не знаю, спробую взяти СТС для перевірки.
А фіочі схоже, що пролітає на нас. О, викид який на 2 години, гарний такий. Це як мініарка. Все-таки подивиться, що ж таке. І, до речі, призма наче й пристріляна навіть. Закінчилось. А зараз відстріляв. Ну, якось дивно. Ну, коротше, будемо ще гратися, там півпачки фіочі залишилось. Ну, ось влучання майже по центру. Ну, я маю на увазі, я цілився сюди, а бачите, трошки лівіше прийшло. А, і 2 ось вниз. І ще. Так. Наступний теж трішки бере в бік. То, до речі, вниз, мабуть, коли я так трошки швидше натискав. В метал прилітало, ось обскубло трохи, і теж в лівий бік. Ну і тут є 2.23 було, або 5.45, і теж все трішки вліво. Так, це у нас обмежений магазин на 10 набоїв. І зараз пробуємо ще. Я забув навушники вдягнути. Це я знову фіочі зарядив, до речі. Ну, це не швидка перезарядка, а так. Нормально.